Коломиї визначили лауреата літературної премії імені Тараса Мельничука. Цьогорічним став Степан Григорчук зі збіркою поезії «Грань». Степан Григорчук – уродженець та мешканець села Джурів, що на Снятинщині, тепер Коломийський район. За фахом лікар, видав низку поетичних збірок, лауреат літературних премій імені Марійки Підгірянки та Марка Черемшини, а тепер ще й премії імені Тараса Мельничука. До слова, цьогоріч розмір нагороди – 20 тисяч гривень. На День міста Коломиї традиційно відбудеться вручення премії та презентація творчості автора, анонсує Мар'яна Кодіна, очільниця управління культури і туризму Коломийської міської ради. Незважаючи на все, що відбувається в нас в країні, вже 26-й рік поспіль премія Тараса Мельничука триває і надихає митців, які, власне, подаються на цю премію. І кожного року це все нові особистості, багатогранні, творчі, натхненні.